Академічний камерний хор імені Бортнянського представляв північ України у Вінниці на першому всеукраїнському фестивалі хорових колективів імені Миколи Леонтовича, присвяченого 140-річчю від дня народження автора всесвітньо відомого Щедрика. Протягом 3 днів на фестивалі прозвучало 100 творів видатного композитора. У концертах брало участь 1500 виконавців із 40 аматорських та професійних хорів. Ця музична подія була зафіксована як рекорд України в категорії «Масові заходи».